Тернопільським школярам безкоштовно роздають світловідбивачі. Це спеціальні клейкі стрічки, які кріпляться до наплічника чи одягу дитини. Приміряє стрічку до своєї сумки семикласниця Олеся Нетерп'як. Не знала, що таке є, але поки що не користувалась. Мені мама була купила, тому що я ходжу в художню школу і там на вулиці темно. Школярка Єлизавета Фургал каже, у темну пору старається не виходити на вулицю. Знала про такі речі, хотіла замовити в інтернеті різних форум. А це мама двох школярів Ірина Масло. Жінка каже, діти ходять на позашкільні заняття, тож часто повертаються додому, коли на вулиці вже темно. Ми купили були колись ці такі браслетики, які чіпляються, але насправді це дуже непрактична штука, бо на руку, на куртку вони не чіпляються, вони злітають. Тут це теж, дитина десь шурне, його вже нема. А навіщо він тоді? Тому це прям хороша альтернатива. Світловідбиваюча стрічка кріпиться до будь-якої тканини. Проте прати її не можна. Саме тому кожному школяру дають по 4 штуки, каже менеджер проєкту Олександр Кикта. Тут ви можете побачити, як вона виглядає на рюкзаку. Стрічка є довжиною 20 см і шириною 2 см. На собі можна наклеїти найкраще на руки, на праву, на ліву, тому що ви ходите і в ту сторону, і машини їздять відповідно також з обох сторін. Ось так воно виглядає на руці. Такі стрічки використовують для освітлення рекламних банерів. Уночі водій зможе побачити пішохода за 150 метрів. Цього достатньо, щоб зупинити автомобіль та не допустити аварії, каже керівник проєкту Максим Черкашин. З настанням осені світловий день зменшився і дуже швидко темніє. Темніло й раніше, але після початку повномасштабних бойових дій зменшується кількість електроенергії, зменшується освітлення вуличне, і тому, особливо дітей, дуже важко помітно в темний період часу. Через це збільшується кількість ДТП. Акцію «Побач мене» розпочали громадська організація, освітньо-аналітичний центр розвитку громад і центр готовності цивільних Тернопіль. За словами Максима Черкашина, отримати таку стрічку можна в офісі громадської організації, що на вулиці Олени Кульчицької. З собою треба мати документ, який підтверджує, що дитина навчається у школі Тернопільської громади. Зазначу, цього тижня у Тернополі автівка збила 4-класника, який переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переході, розповіла речниця патрульної поліції Тернопільщини Катерина Метельська. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.